Сувора правда війни. Під час волонтерського руху з Івано-Франківська на Донбас фотограф Тарас Рудик показав справжні будні війни. Він показав ту правду, яку важко розгледіти у випусках новин, але яка дійсно панує на лінії нуль. 80 світлин із зони, де безпосередньо ведуться бойові дії. Фото передають ту атмосферу, якою живуть колись мирні українці, до яких впритул наблизився подих руського міра. Люди там живуть, вони живі, вони не роботи, вони не потребують їжі, не потребують навіть тих самих малюнків дитячих. Якщо взяти їжу чи взяти засоби гігієни, це просто коли людина живе в траншеях чи в бетоні. За словами авторів виставки, Україна фактично живе подвійним життям, тому і б'ють на сполох, намагаються привернути увагу громади до того, що відбувається насправді. Адже, аби перемогти, потрібен дещо інший погляд на війну. Коли на Донбасі почали проявлятися паростки сепаратизму, багато людей проукраїнськи налаштованих, вони все-таки якось до того відносилися так собі. Ну, так як наші зараз сидять на диванах, у Фейсбуці і воюють там, розказують. Коли поїзд поїхав, міняти було пізно що-небудь. Тому ми робимо це зараз, для того, щоб на випередження людям пояснити, що не можна сидіти, склавши руки, і чекати, поки війна прийде до нас. Під час відкриття виставки присутні помолилися за капеланів, які там на сході додають військовим віри і сили. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».